Вітаю! Сьогодні хотів би нагадати, що останні дні акції на машинки ЄН8 нові і C9EA. Якраз ці машини маю вживані. І хотів би в сьогоднішньому відео протестувати на них кавку. Це буде Lavazza Oro. Вона буде у нас відповідати за мейнстрім каву. Кава, яка продається всюди, в супермаркетах, звісно, якщо ви певні в її походженні, бо дуже багато підробок насправді. Це оригінал 100%, куплений в дистриб'ютора в Україні. З всіма документами. Тож, маю оригінальну каву. І про акцію. Давайте так, нова така кавомашина коштує наразі 47 084 гривні, 47 тисяч ЄН8. Це компактна модель в гарному дизайні з прицілом на готування молочних напоїв. Тут є зменшений заварний блок, але за рахунок цього вона компактна і, в принципі, дуже гарна. Це для людей, які для себе хочуть робити одним натисканням латте капучино і прикрашати свою кухню. На фоні цього Юра зробила модельку C9EA. Тож Юра створила оцю модельку C9 як старшого брата ЄН8. І якраз вона знаходиться посередині між Е8 моделлю і ЄН8. Дві вісімки і між ними дев'ятка. Щось таке. І чому? ЄН8 є, як я і казав, такою стартовою моделькою. За рахунок зменшеного заварника вона, в принципі, велику порцію кави не готує. Ця машина технологічно це могла би зробити, але для того, щоб її розмістити нижче Е8, яка дорожче цієї машини десь на 20-30%, на цій машинці зробили час помолу на кавомолці трохи менший і більш грубіший помол. То Е8 варить краще, це взагалі без питань. Але якщо ми будемо, як сьогодні, використовувати мейнстрім каву, можливо, різниці і не буде. Тому що мейнстрім кава йде більш темного посмаження, а темне посмаження мелиться меншими шматочками і вариться більш міцним. І Lavazza Oro, до речі, гарна кава. Із того, що ви можете придбати собі в супермаркеті, в неї трохи світліше посмаження і більш яскрава кислинка. Зверніть увагу, це такий невеликий крок в сторону спешіаліті. Тож, зараз ми ці машини запустимо і потестуємо. Акція, до речі, давайте далі про ціни. 47 тисяч, C9 зараз дивимося. C9 51 500 і Е8, EC 63 500. Е8, EC вже замінили ED версія, але в мене лишилась одна машинка, яка, в принципі, можливо, навіть на ринку України остання. Але при тому всі гарантії на неї будуть діяти. Від ED вона відмінна невеличкими, досить несуттєвими додатками. Тож, три машини, які будуть відповідати за нові, і ми на них зараз потестуємо смак. Давайте одразу, коли ми вмикаємо C9, там єдина з цих трьох має оцю функцію Light Brew легкої кави. Тобто, коли ви засипаєте дуже темне посмаження і хочете собі неміцну каву, можна обирати цю функцію і насолодитися смачною кавою, навіть якщо ви засипете щось темне. Я таке, звісно, не рекомендую, але завжди це можливо. Так. І давайте ЄН8 запустимо. Та, в принципі, це треба вімкнути в розетку. Давайте. Е8 у нас вімкнена. Запустимо її. Тож, якщо ми беремо, ціни на нові, між цими машинами 10%, а між цими десь все ж 20-30, як я і казав. То такий у нас стрибок по ціновому діапазону був би, якби ви собі обирали нові. Давайте оглянемо дизайн. З плюсів є передня панель матова, тут глянцевий пластик. Він легко царапається. З часом буде виглядати не надто приємно. За ним треба доглядати обов'язково. Але, як я і казав в минулих відео, я думаю, ці панелі будуть в продажі, і ви завжди зможете собі придбати нову і замінити, якщо у вас на це буде бажання. Тож, давайте графіку дисплея. Тут я теж вімкну два напої.
От, два продукти. От, щоб ми просто для себе зрівняли якість дисплеїв. Підтвердив. Так. Тепер дивимося. Тут невеличкі значки, а тут вже, бачите, така графіка більш сучасна. То, за рахунок того, що ця моделька по часу більш нова, вона, ну так, графіку дисплея точно має. Більш цікаво. І плюс тут який, ото Light Brew, як я казав, яка функція, яка надає вам можливість обирати більш легку каву. Вихід молочних і кавових напоїв на передньому носику, як на Є8. На Єшки в нас вихід збоку. Але на Єшки, звісно, ми можемо поставити більший стаканчик, бо дозволяє оця конструкція. В принципі, всі звикли до такого положення, і мені здається, що це логічніше, коли ви не там переставляєте чашку, а завжди готуєте з одного місця. Так, тож давайте почнемо тестування. Я засипаю свіжовідкриту Lavazza Ora в нашу C9 і будемо тестувати, який смак подарує нам машинка. Кава пахне просто кавою. Тобто, можливо, це і є основний плюс для більшості, коли не хочеться там кислинки, яка пахне фруктами, не хочеться там, щоб ваша кава нагадувала, я не знаю, щось фруктове винне. Просто кава. Оце Lavazza. Одну чашечку ми зробимо перехідну, тому що там залишки старої кави є, нам це не цікаво, нам хочеться посмакувати вже сучасно. Ну, сучасно. Lavazza Ora наш. Так, оцей чудовий функціонал, коли система додатково прогрівається. Фільтр, як всіх Юра. До речі, фільтра, тобто водичка в усіх машинах однакова, єдиний тут плюс який стоїть додатковий фільтр. Ну, щоб ми, коли будемо тестувати смак, мали для себе від чого відштовхуватись. Тому що вода дає дуже суттєву різницю по смаку. То, в принципі, будемо вважати, що в всіх трьох машинах водичка однакова. По пробігам в цій машині там щось мінімальне, до 100 чашок, а в цій 5700 і в цій 5000. Тобто Є8 і Єна в нас в паритеті, а С9 в бонусі. Ну, і хай так буде. Так, це в нас 80/20, ми її зробили, вона у нас буде візуальним референсом. Так, давайте. О, тепер вже все по чесноку. Lavazza Ora. Вперед. Налаштування помолу. Давайте зробимо менше, бо я всі налаштування повернув в завод. Тобто отак вона йде з заводу. Насправді машина нова, то ми будемо довіряти виробникові. Ну і от про що я. Коли мейнстрім кава засипана, струйки одразу тонші, бо вона більш темного посмаження. Вона буде більш міцною, більш насиченою, ніж моє світле. Тобто просто в чому справа. Машини C9A і Є8 просто розраховані на каву з супермаркету. І зараз тестуємо смак. Так, оп. До речі, пахне класно. Пахне з кислинкою і з гірчинкою. І по смаку. Зовсім не слабка, приємно для пиття. Класична кава, класичне еспресо. По міцності я би не робив міцніше. Оце якраз моє. Тобто, виходить кава з достатньою гіркотою, приємною кислинкою. Просто, якщо підібрати собі правильний сорт. І то, зрозумійте, коли вона молола першу порцію кави, вона молола його на крупному поболі, а потім я його ще зменшив. Тобто вона ще міцніше його зробить. Все в цій машині гарно. Питання просто, на яку каву вона розрахована. Вона, в принципі, по своєму ціновому діапазоні є стартовою в лінійці Юра. Тому вважаю, я думаю, що ті покупці, які будуть купувати цю модель, будуть розвивати свої таланти як тестувальника кави. І спочатку, звісно, почнуть з кави з супермаркета, бо всі так роблять. І якщо брати гарну супермаркета каву, ви будете просто насолоджуватись. Дуже круто. Реально кайфанув. То клас.
Мені навіть вишенкою щось віддає. Так, що, давайте. Сюди ми ставимо плюс, ця кава. І ця кава з цієї кавомашини виходить суперово. От у мене тепер цікавенько, як Є8 зробить то саме. Бо до Є8 в мене запитань нема, вона навіть світле посмаження робить отаким. Тож запускаємо. Тож, засипаємо нашу лавацу і сюди. Цінничок впав. Ну, то таке. Так, зробимо десь 1-2 перехідні чашки, бо ця машина насправді бере на порцію менше кави. От ви зараз для себе відчуєте по часу роботи кавомолки. От. Давайте теж еспресо. І зверніть увагу. По моїм відчуттям, десь щось коло 5 секунд. Зараз перевіримо тут на Сі9, бо мені завжди казалось, що тут десь 5,5 секунд. Ну, хоча можу помилятись. Але якраз буде нам чесно, коли ми 2 чашки зробимо так, одночасно, скажімо так. Так, я поки помию стаканчика. Спробую одночасно натиснути еспресо і там, і там. Зверніть увагу, тобто реально тут секунда, а то можуть і більше, якщо ми рахуємо з Є на 8. От, і та сама кава готується 45 мл там і там. І от якраз нам буде гарний привід зрівняти і смак. Ну, звісно, водичкою буду розділяти ці стаканчики, щоб не губити відчуття. І от нам буде цікаво, наскільки крок вперед Сі9, дивлячись з Є на 8. Зрозуміло навіть візуально. Ця кава з більш яскравою пінкою, ця з більш світлою. То ну, явно Сі9 більш міцну каву. Тож пробуємо. З Єна. Кава легка, з акцентом гірчинку, кислинка не існує в принципі. Просто питний напій. Я б для Є8 брав би ще більш темну каву. Тобто отакий легкий екскурс в спешіаліті від лаваці, ну, навряд чи підходить. На Сі9 це зовсім інша історія. Тут є і кислинка, і вона приємна, і гірчинка. Звісно, я би робив об'єм меншим, щоб більш насичена кава була. Але на Сі9 це вже відчувається, що ми засипали гарну каву. Так, ну тут зрозуміло, бо в Єні просто менший заварний блок. Він не розрахований на міцність на велику порцію кави. Вони просто технічно по кавовій системі ці машини різні. По молочній системі ідентичні, тут не буде ніякої різниці. Так, і засипав ора в Є8. Зараз ми пробуємо приготувати. Що, давайте зробимо одну перехідну чашечку. Технологія прогріву перед готуванням в Є8 діє також як на Сі9, верніше Сі9 вона як молодший брат, тут повторюється отаке постійне прогрівання. От, одну перехідну чашечку робимо і потім готуємо вже тестово. Зробимо еспресо в паперовий стаканчик, все одно нам позбуватися цієї порції. Так, і вперед готуємо. Дивіться ще ситуацію. На цих машинах кавомолка точно однакова. А на Є8, мені здається, стоїть інша кавомолка. Бо навіть якщо час готування, ну, тобто помолу в Сі9 і Є8 однаковий, здається, реально таблетка більша на Є8. То крім часу роботи кавомолки, важлива ще швидкість, з якою вона крутиться. Не будемо це забувати. Ну, дивіться, явно виглядає краще, міцніше, більше пінка крема. Тут взагалі без питань. Тож, зараз протестую. Від слова тест, а не протест. Оп. Ой. Оце дуже смачно. Ну, я так полюбляю трохи більш міцну каву. От Є8 явно цю порцію зробила цікавшою, міцнішою. Ароматнішою, приємнішою. Клас. Коли п'єш каву і з'ясовуєш, які там відтіночки для себе, там, вишня показала, щось таке, це от явна ознака, що каварка гарно варить.
Тож, давайте, дивіться. По-перше, якщо ви обираєте нову Юра, звертайтесь, акція тільки до кінця місяця. Тобто, якщо ви хочете для молочних напоїв і у вас треба компактну кавомашину Є8. А якщо будете брати каву з супермаркета C9EA, вона з цим справляється суперово, тобто ви отримуєте майже таку якість, як на Є8. І якщо ви хочете купувати різні сорта світлого посмаження, спешіаліті, арабіку, то оберете одразу Є8. Вам це треба, ви зрозумієте, що ця машина ці смаки вам розкриє. От. То так. Чітке позиціонування, чіткі цінові різниці між цими машинами. Стартова плюс 10%, ще плюс 30% до цієї ціни. Як на мене, все логічно, модельний ряд Юра для кожного зможе підказати, дати правильну кавомашину. Тож так, дякую, до побачення.